Дніпропетровська область є одним із чотирьох регіонів України, який прийняв найбільше переселенців із зони АТО. Сюди прибули більше 86 тисяч людей. Попереду неокупована частина Луганщини, Харківська і Донецька області. Як найважче в центрі допомоги Дніпра, згадують психологи, були перші місяці роботи. Вони знаходились в дуже стресовому стані. У них був страх, ужаснейший страх. Вот. Это сопровождалось такими внешними состояниями, как истерика, дрожь, тремор. За два роки психологи говорять про візити людей вже з проблемами іншого плану. На перший вийшли особистісне та родинне. Проте, незважаючи на плин часу, за дверима допомоги Дніпра і досі чекає така сама підтримка, як і раніше. Вона побудована за принципом єдиного вікна, коли спеціалісти намагаються надати всебічну підтримку. Здесь внутренне перемещенные лица могут получить первую помощь, начиная от питания горячего и заканчивая гуманитарной помощью, а также оказывается здесь медицинская, психологическая помощь. Нині з волонтерами співпрацює низка міжнародних організацій. У даний час формуються списки на отримання допомоги від німецьких благодійників. Сейчас мы проводим в несколько этапов эту программу. Мы занимаемся сначала записью, потом анкетированием. Следующий этап будет выезды к людям. Мы будем смотреть, как они проживают. И на основании этих всех мониторингов уже формировать списки людей, которые будут получать помощь. Ваучеры пока не выделяются. Люди, которые анкетируются, мы всем им говорим о том, что они пока являются только участником, и участие не гарантирует получение этого ваучера. Когда уже будет сформирован полный список людей, тогда мы уже будем их обзванивать и выдавать ваучеры. На Дніпропетровщину спрямують близько тисячі ваучерів. Така ж програма діє в межах Харківщини і Донеччини. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.